Добрий день, я пінгвін Тучнок. Скажи, ти звідки взявся? Мене купили 10 років назад в Празі, мене продавали в КФЦ, в спеціальній дитячій пропозиції. Там ще була сова, олень і всяка єльсь. Але головні пінгвіни. Ого, і скільки країн ти вже побачив? Я чув, що багато. Я побачив 40 країн, такі всі різні, капець. Нью-Йорк – самий крутий. Нью-Йорк, Стамбул, Бангкок і Париж я дуже люблю. І дуже люблю узбережжя Амальфі. Нічого собі. А чому тебе беруть з собою? Ти ж не кіт. Каті любить кітів. Ні, Катя любить пінгвінів. Про кітів Катя пише книжки. А як ти думаєш, ти колись станеш героєм книжки? Да, стану. Я сам напишу. До побачення, громадське.